Вон и чекал еще мы с домося, а мы с вами стали еще сильнейшими. Вони хотіли бачити наш страх і паніку, а ми будемо зберігати спокій аж до перемоги. Ми маємо довіряти тільки офіційним джерелам інформації та нашим збройним силам. Зберігаючи спокій, ми зберігаємо життя наших рідних та наших захисників. Наша сила в єдності, підтримці та вірі у наші збройні сили. Все буде Україна!